Під наглядом окупаційних силовиків, телекамер російських пропагандистів, але без Рефата Чубарова, в окупаційному Верховному суді Криму почалося оголошення вироку голові меджлісу кримсько-татарського народу. Біля суду на підтримку Чубарова зібралися десятки кримських татар. Поэтому мы здесь не из уважения к суду, не потому что мы ждем какого-то хорошего решения, а для того, чтобы поддержать Рефат Ага, который, к счастью, находится не здесь. Мы видим очередную попытку оказать давление, оказать негативное влияние на людей, которые борются за права своего народа. И вот такое отношение к председателю Меджлиса Рефату Чубарову лишь доказывает, что он делает правильные шаги, он отстаивает интересы нашего народа там, где у него это получается, борется за свободу наших ребят и борется за то, чтобы Крым стал вновь территорией справедливости, стал вновь территорией коренного крымско-татарского народа. До зали засідань запустили лише кількох слухачів. Іншим довелося чекати рішення на вулиці. Їх не пустили навіть на подвір'я окупаційного суду. Даже не пускают вот на ту территорию, где можно было посидеть, отдохнуть, подождать решения суда. Подходит, почему без маски, хотя вот проходят с собаками, гуляют с собаками люди, по 3-4 собаки ведет женщина, без маски, и собаки тоже без намордника. Но от нас требуют, чтобы не нарушали масочный режим. Вот так парадоксальность такая существует. Розгляд справи проти голови меджлісу Рефата Чубарова за буцімто організацію масових заворушень окупаційний слідчий комітет почав наприкінці березня минулого року заочно. Заворушеннями окупанти називають 15-тисячний мітинг кримських татар та українців за територіальну цілісність України, який провели біля будівлі Верховної Ради Криму 26 лютого 2014 року. Крымские татары, наши коллеги по правую руку, держите спокойствие. Я думаю, что скоро уже мы получим известие с 6-го этажа. Держите коридор! Держите коридор! Захиснику за узгодженням Миколі Полозову заборонили брати участь в процесі, натомість дали адвоката за призначенням. Врешті вирок окупантів – 6 років колонії загального режиму. Чубарова Рефата Абдурахмановича признать виновным в совершении преступлений, предусмотрен по уголовным законам с назначением наказания. Всего было 5 человек, которые сослались на то, что слышали от Чубарова призывы к давке, к насилию. Но сторона защиты заявила 10 свидетелей, что в 2 раза больше, которые опровергли показания этих 5, изобличающих Чубарова в чем-либо. За буцімто публічні заклики до порушення територіальної цілісності Росії призначили штраф в розмірі 200 тисяч рублів та 200 годин громадських робіт. Однак це покарання не буде реалізовано, адже ці статті Російського кримінального кодексу декриміналізували. По завершенню суду присутні на засіданні розповіли про всю абсурдність почутого звинувачення та вироку. Там было 2 стороны. Это были крымские татары и сторонники крымского, вернее, русского единства. С их стороны никто не судится. Какими-то такими разбойниками представлены крымские татары и сотрудники милиции, которые там были и должны были следить за охраной порядка, потому что оба этих митинга, если можно так сказать, они были санкционированы, и никто из них не привлечен. А виноватыми, как вот сегодня в решении, это вот Рефат Чубаров и крымские татары, которые там присутствовали. Рефат Чубаров вирок щодо себе вважає нікчемним. Він має намір позиватися до Європейського суду з прав людини. Оголошення мені вироку, який російським окупантам не в змозі реалізувати, ну хіба що можуть розробити спеціальну операцію з фізичної ліквідації, в проведенні яких Путін перевершив всіх диктаторів світу, є ще одним приводом, щоб на повний голос говорити про десятки насильно викрадених людей, про яких і сьогодні немає жодної звісточки, про сотні незламних кримських татар, а також етнічних українців, реально позбавлених волі російськими окупантами. Знайте, російські окупанти втікатимуть з Криму. Побіжуть геть сотні тисяч громадян Росії, які сьогодні, як варвари, метушливо розхапують нашу землю. А ми знову всі обіймемося на своїй батьківщині. Так буде, разом переможемо.
В Міністерстві закордонних справ України називають вирок ганебним судилищем та репресіями проти кримсько-татарського народу. Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова вважає це переслідуванням за громадянську позицію та закликає міжнародну спільноту тиснути на країну-агресорку. А у прокуратурі Автономної Республіки Крим вирок Чубарову кваліфікують як порушення звичаїв війни і почали провадження. Покарання передбачає до 12 років позбавлення волі. Від Приазов'я до околиць Кримського на Донеччині окупанти відкривали вогонь з 82-х та 120-х мінометів, гранатометів різних систем, кулеметів та стрілецької зброї. В напрямку Санжарівки ворог намагався перетнути лінію фронту російським безпілотником Орлан-10. Апарат швидко знерухомили українськими засобами радіоелектронної боротьби. Були спроби дистанційного мінування. Втрат в лавах об'єднаних сил немає, а розвідка фіксує пересування до окупованих районів Донеччини та Луганщини російського артилерійського та стрілецького озброєння та боєприпасів. Також триває підготовка ДРГ окупантів. Під керівництвом військових інструкторів Збройних сил Російської Федерації проводилась підготовка найманців для комплектування розвідувально-диверсійних груп, снайперських та саперних підрозділів. Окрім того, окупанти здійснювали мінування прилеглої до лінії зіткнення територію мінами російського виробництва, які заборонені міжнародними конвенціями, зокрема зразками, у яких відсутня функція самоліквідації. Це створює додаткову небезпеку для цивільного населення. Зміни в роботі КПВВ на межі з окупованим Кримом. Пункт пропуску Чаплинка не працюватиме з 7 до 21 червня. Упродовж 2 тижнів там триватимуть ремонтні роботи, повідомляють у Херсонській обласній державній адміністрації. Водночас пункти пропуску Чонгар та Каланчак працюватимуть у штатному режимі. Заявлення Конгресу Айрат калмицького народу. Калмики звинуватили російську владу в етноциді, а Москва відповіла арештами. Днями 170 делегатів зібрались в Елісті на з'їзді ойрат калмицького народу, щоб обговорити дискримінацію єдиного в Європі монголомовного народу російською владою. Про це повідомляє Центр дослідження безпекового середовища «Прометей», посилаючись на джерела в оргкомітеті. Людей обурює зубожіння та примусова асиміляція, знищення національної ідентичності та повна втрата самостійності Республіки Калмикія. Таке становище корінного народу делегати вважають геноцидом. У відповідь силовики затримали 3 незгодних з Москвою калмицьких журналістів та активістів. Ми убеждены, що дані незаконні дії являються нічим іним, як грубим нарушенням міжнародних і конституційних норм, попыткой запугивания, шантажом, преследованием по политическим мотивам и признакам национальной принадлежности, дискриминацией и ущемлением законных прав представителей коренного народа и прямым противодействием восстановлению прав репрессированного, подвергшегося геноциду айрат-калмыцкого народа. Відносне затишчя на ковідному фронті протрималось лише 1 добу. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 1 червня в Україні зафіксовано 2137 нових підтверджених випадків коронавірусної хвороби. Захворіли, зокрема, і 91 дитина та 56 медичних працівників. Шалений стрибок хворих у столиці. За добу 434 людини. Тоді як днем раніше було майже утричі менше. Серед областей у трійці по захворюваності – Дніпропетровська, Запорізька і Київська, де кількість нових випадків коливалась від 137 до 176. По 20 нових випадків повідомили на Кіровоградщині, Херсонщині, Закарпатті. В цілому за добу до лікарень доправили 579 українців. 163, на жаль, не змогли подолати хворобу. Понад 12 тисяч наших громадян одужали. Стабільний рівень захворювання на ковід утримується і в окупованому Криму. Минулої доби позитивні тести отримали ще 92 кримчанина. 55 змушені були лягати до лікарень. 5, на жаль, не витримали ускладнень. Одужали 109 мешканців окупованого півострова. На тлі зниження кількості нових випадків зараження COVID-19 Туреччина продовжує пом'якшувати карантинні обмеження. Зокрема, частково знімають локдаун у вихідні, а комендантська година по буднях починатиметься на годину пізніше. Haziran ayı boyunca
У червні щоденний локдаун в будні і в суботу збережеться з 22 до 5 години ранку. У вихідні локдаун починається в суботу з 10 вечора і закінчується о 5 ранку понеділка. Ресторани також відкривають, однак для обмеженого числа людей. Ресторани, кафе, кондитерські будуть відкриті з 7 ранку до 9 вечора. Обслуговування буде відповідно до встановлених правил. Служби доставки їжі будуть працювати до опівночі. У неділю в повний локдаун доставка їжі теж працюватиме. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган зняв всі карантинні обмеження в березні, але повернув їх у квітні, коли щодня в країні почали виявляти по 60 тисяч нових інфікованих коронавірусом. В той час Туреччина була на другому місці у світі за цим показником. В країні живе 84 мільйони людей. У понеділок тут виявили близько 6,5 тисяч нових заражень COVID-19. Пом'якшені карантинні правила набувають чинності сьогодні.